Чорна брала, чи підеш ти за мене? Чи підеш ти за мене? А чи підеш ти за мене? Моя матуся, тебе знає, ти той козак, що все гуляєш. І той козак, що все гуляєш. А я, матусі, не злякаюсь, якщо з тобою покохаюсь. Якщо з тобою покохаюсь. Якщо з тобою покохаюсь. У вишневому садочку там соловейко щебета. Там соловейко щебета. Прежде всего, хотелось бы от имени нашего мэра Геннадия Адольфовича Кернеса поздравить всех с Днем Конституции. Действительно, это праздник, праздник для всей страны, и это очень знаково. Почему? Потому что что такое Конституция? Конституция – это тот фундамент, на котором жизнится вся правовая база страны. И насколько и какой грамотная и выверенная будет Конституция, настолько будет обеспечена правовая сторона всей государственности. Хочу вам сказать, что очень важно сегодня, в наше такое нелегкое время, чтобы, придя к власти, любая из партий не пыталась менять Конституцию под себя. Поэтому очень важно, чтобы мы чтили Конституцию, чтобы мы жили по законам Конституции и чтобы все граждане выполняли Конституцию. Тогда у нас буде сильна правова держава. Ми зробили дуже багато важливих кроків з тим, щоб рівноправ'я було для кожної людини, починаючи від мешканця маленького села до мешканця великого міста. І так повинно бути. І саме ці права повинні бути захищені основним законом держави – Конституцією. Конституція – це значна подія в Україні, прийняти її. Тільки воно повинно виконуватися, а не свято. Це не свято, а це дуже серйозно, якщо її виконувати. Я хочу звернутися до всіх громадян України. Я хочу привітати з великим святом нашим. Це День Конституції, це день нашого основного закону. Громадяни України, що потрібно сьогодні робити? Перш за все, це знати свою Конституцію, основний закон, розуміти, що це суспільний договір наш з вами, і починати виконувати себе. Що стосується норм європейських і що нам подобається? Ну, наприклад, Конституція Швейцарії каже про те, що там 3/4 доходів залишається у кантонах. Якщо 3/4 доходів буде залишатися в територіальних громадах, то це буде добре. І ще, максимальна пенсія не повинна відрізнятися від мінімальної більш ніж удвічі. Я кажу про норми, про Конституцію Швейцарії і так далі. Якщо ми тут зробимо, що наша Конституція буде працювати так, як вона прописана, якщо ми зробимо так, що ми почнемо всі жити по Конституції, за нормами прямої дії, то у нас буде саме таке добре життя. І тому я всіх громадян України вітаю ще раз цим днем і бажаю вам всім, щоб ви почали жити за Конституцією. Дякую. Раз Конституцію хтось придумав, її написали в 96-му році, так треба ж і відмітити, коли її написали. А також, може, багато людей не знають, що в нас такий є документ. Не всі ж знають, розумієте, якщо ви запитаєте, не виходить. А так їх женуть, і вони будуть знати, що тут у нас є Конституція, і, може, ще хтось і візьме, і почитає, розумієте? То, що ця людина якби підштовхує, вони скажуть, ну, День Конституції, вони спитають, що це таке? Ну, це в нас є такий документ, основний закон. Дивись, хтось піде, купить в магазин, або зайде в інтернет, лисне його. Це вже добре, це вже... То вона працює, ну, не зовсім. Ну, наприклад, можна приклади наводити, наприклад. Кожен має право на безкоштовну медицину.
Ну, ми ж, якщо ми підемо кругом, то ми побачимо, що це не зовсім так. Так само кожен має право на житло. Має. Ну, цього необхідно. Недостатньо мати цього, як це необхідно, ну, недостатньо. І багато в нас пунктів. Справа в тому, що вона ж якби парадигмально писалася ще такими людьми з Радянського Союзу, і вони от усі моделі, так само медицина, наприклад, принцип медицини по Семашку побудована, вона не працює зараз, тому що, щоб вона працювала, для неї треба дуже великий вливати ресурс, а вона не працює. І так далі. От ті моделі, які, вони себе і жили, тобто в капіталістичній системі, от є там зараз потуги, потуги взяти цю конституцію та переписати. Ну, просто люди хочуть там під себе переписати. Ну, і є й об'єктивні причини, про які ми говорили. Є багато там норм, які просто в нашій капіталістичній системі вони не вписуються. І треба якось їх, так сказати, виправити. Там соловейко щебетає.